службу. Я думаю, буде тут новий керівник лідерської служби. У нас є вже інформація, яка є такою таємною. І ми обов'язково її зразу почнемо відпрацьовувати. Я думаю, якісь кошти, я буду сподіватись на прозорість щодо вирішення питання судової гілки влади до позитивної оферти, буде і повернуті ті кошти, які максимально будуть доведені в суді, що вони викладені. І буду сподіватися, що будуть якісь. Я буду сподіватися, що будуть вироки. Отже, ми чекаємо назначення, призначення нового прокурора в області, нового очільника аудит-служби. І в нас є питання щодо оптимізації об'єктів, які знаходяться на балансі обласної ОДА. Міста ми хочемо все дуже гарно розподілити, також аеропорт, я думаю, Віктор Вікторович підтримає це питання, і мер підтримує. Але ж хочу сказати, що питання не хто де буде обслуговуватись і де воно буде стояти, а питання в розкраданні коштів. І перед тим, як все зробити, ми хочемо, щоб і масові інформації це чули, що ми хочемо провести аудит по всім напрямкам, а потім коли буде вже висновки, розподіляти якісь кошти з місцевого бюджету, з обласного бюджету, щоб вони мали вже результат, приємний для всіх. Отже, таке буде у нас завдання після того, як ми приймемо бюджет 2020.